Вітаємо вас в ефірі телеканалу «Відкритого». Вас вітає прес-центр. Наразі говоримо про те, що програма «Доступні ліки» поповнилася новими препаратами. З вами Анна Грабанчук. В наших гостях сьогодні Катерина Кущ, головна спеціалістка НСЗУ у Дніпрі та Дніпропетровській області. Катерино, вітаємо. Вітаю. Якими новими препаратами поповнилася програма «Доступні ліки»? Та розкажіть, власне, про цю програму. Так, дійсно, з 1 жовтня перелік ліків, які входять в урядову програму реімбурсації «Доступні ліки», було дещо розширено. Розширено безпосередньо препаратами для лікування нецукрового діабету, а також препаратами для лікування розладів психіки і поведінки та епілепсії. Також з 1 жовтня реімбурсацію інсулінів почала адмініструвати Національна служба здоров'я України. Що таке реімбурсація? Реімбурсація – це, власне, програма, за якою українці можуть або безоплатно, або з частковою доплатою отримати ліки від певних захворювань. В нашій країні у програму доступних ліків включені саме ліки від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, цукрового та нецукрового діабету, інсуліни, а також препарати при розладах психіки, поведінки та епілепсії. Ну і загалом про цю програму, як давно вона діє, на яку аудиторію розрахована, де знайти, наприклад, перелік цих препаратів? Ця програма «Доступні ліки» вже не перший рік діє у нас в країні. Як, власне, це працює? Є певний перелік препаратів. Він зафіксований у реєстрах лікарських засобів. Де знайти цей реєстр? Або просто пошукавши в інтернеті, або на офіційному сайті Національної служби здоров'я України, також на сторінці у Фейсбук Національної служби здоров'я України є відповідні посилання. І ці реєстри є повністю у відкритому доступі. В реєстрах відображений перелік препаратів, їх торгівельні назви, і відображує інформація, які саме препарати можуть бути відпущені повністю безоплатно для пацієнта, і які препарати потребують незначної доплати, щоб пацієнт їх зміг отримати. Щоб отримати ці препарати, в першу чергу пацієнт повинен отримати електронний рецепт. Хочу зауважити, що за цією програмою виключно препарати отримуються за електронним рецептом. Паперові рецепти ми не використовуємо. А як давно такий формат, що лише електронні рецепти? Спочатку дії програми реімбурсації, власне. Ага, тобто це завжди так було. Так. І, до речі, якщо казати про інсуліни, якщо раніше, коли по субвенції оплачувалися препарати інсулінів, пацієнти отримували за паперовим рецептом, з 1 жовтня у нас в країні вже є зміни, і інсуліни отримують пацієнти виключно за електронним рецептом. Отже, як отримати цей електронний рецепт? Все залежить від того, який саме напрям. Якщо пацієнт хоче отримати ліки від серцево-судинних захворювань, від бронхіальної астми, від цукрового діабету, необхідно звернутися до свого лікаря, із яким укладено декларацію. Це може бути або сімейний лікар, або терапевт, або педіатр. Тому ще раз наголошую, якщо ви ще не уклали декларацію, не обрали свого лікаря, це варто зробити вже найближчим часом. І далі лікар надасть електронний рецепт. Якщо ми говоримо про напрям препаратів при розладах психіки, поведінки, то такі електронні рецепти виписує виключно психіатр, сімейний лікар не може дати цей рецепт. Якщо ми говоримо про препарати при епілепсії,
такий електронний рецепт виписує пацієнтам або психіатр, або лікар-невролог. Для того, щоб пацієнти отримали інсуліни і ліки від нецукрового діабету, потрібно звернутися до ендокринолога. Чому? Тому що ендокринолог складає індивідуальний план лікування, вносить його в електронну систему охорони здоров'я, і далі на основі цього плану лікування може бути створений електронний рецепт. Хочу зауважити, що зараз є можливість не тільки у ендокринологів створювати первинний електронний рецепт, але і у сімейних лікарів. Тобто ендокринолог створює план лікування і коригувати і змінювати його може виключно ендокринолог. А на основі цього плану лікування далі виписують електронні рецепти або ендокринолог, або сімейний лікар. Це набагато спрощує для пацієнтів процедуру отримання електронного рецепту на інсуліни, на препарати десмопресину, які використовуються при лікуванні нецукрового діабету. От, і хочу також нагадати нашим глядачам, що потрапити на прийом до ендокринолога або невропатолога можна за електронним направленням від сімейного лікаря. Електронне направлення не обов'язкове, не потрібне для звернення до лікаря-психіатра, а також, якщо у пацієнта встановлено хронічне захворювання і пацієнт знаходиться під постійним медичним наглядом у певного лікаря, тобто на обліку, тоді електронне направлення не потрібне. Ну, до прикладу, ті ж пацієнти з цукровим діабетом, якщо вони багато років перебувають на обліку у ендокринолога, вони звертаються без електронного направлення, і далі ендокринолог складає цей план лікування, і потім або сімейний лікар, або ендокринолог виписують електронний рецепт. Скажіть, будь ласка, от багато пенсіонерів так користуються програмою «Доступні ліки». І для багатьох, я думаю, відсотків так 80, електронні рецепти – це складне, це щось нове. Наприклад, у деяких бабусь навіть там немає доступу до комп'ютера. Як у цьому разі так бути? Чи є вихід якась альтернатива? Або ж сімейний лікар я якось допомагаю? Як саме це відбувається? Адже ну, тут точно логічно, що є складнощі, так? Насправді програма передбачає безліч варіантів для всіх категорій пацієнтів. Тобто, якщо це пацієнт з мобільним телефоном, так, при створенні електронного рецепту на мобільний телефон приходить повідомлення із 16-значним кодом, який має і цифри, і букви, а також код підтвердження, це 4 цифри. І далі пацієнт може звертатися у аптеку, яка уклала договір із Національною службою здоров'я України по програмі реімбурсація, і отримати свої препарати. Якщо у пацієнта немає мобільного телефону, ну, до прикладу, це літні люди, буває таке, так? В такому випадку лікар, який створює електронне направлення, може роздрукувати в паперовому вигляді пам'ятку. Ця пам'ятка, інформаційна довідка, так, вона буде містити і 16-значний код електронного рецепта, і код підтвердження, а також всю детальну інформацію про препарат, як приймати, і таке інше. І за цією інформаційною довідкою у паперовому вигляді пацієнти без проблем зможуть отримати в аптеці ті чи інші ліки. Хочу далі перейти по процесу. Коли пацієнт отримав електронне направлення, або це буде смс-підтвердження в телефоні, або це буде інформаційна довідка роздрукована, далі потрібно знайти аптеку. Як знайти аптеку? Або, переглянувши на сайті Національної служби здоров'я України, є карти, дашборди, можна обрати відповідний населений пункт і перелік аптек, де будуть відпущені препарати за тією чи іншою програмою. Так? Ось, до прикладу, у нас в Дніпропетровській області за програмою «Доступні ліки» 943 місця відпуску, це достатньо багато. За
програму інсуліни 594 місця відпуску, за програму нецукровий діабет 653 місця відпуску і за програмою розлади психіки, поведінки та епілепсії 529 місць відпуску. Наразі аптеки продовжують контрактуватися із Національною службою здоров'я України, тому цей перелік місць стає більшим. Якщо пацієнт не має можливості дізнатися в інтернеті цю інформацію на тих же картах, дашбордах, можна зателефонувати на гарячу лінію Національної служби здоров'я України 1677, де пацієнту нададуть повну інформацію, куди саме він може звернутися і отримати необхідні ліки. Також в самих аптеках є відповідне маркування, є наліпки або доступні ліки, або плюс інсуліни. Тобто навіть проходячи повз аптеку, пацієнт може зорієнтуватися, що ага, ось тут я можу отримати ліки, які необхідні. І хочу наголосити, що перш ніж повідомляти дані електронного рецепту фармацевту, потрібно впевнитися, чи є необхідні ліки в аптеці, чи є необхідна для пацієнта саме торгівельне найменування ліків, і чи є ці ліки в повному обсязі. Якщо абсолютно всі моменти влаштовують пацієнта, тільки тоді пацієнт надає 16-значний код електронного рецепту та код підтвердження фармацевту, і фармацевт підписує електронним підписом цей рецепт, таким чином він його бере в роботу, рецепт опрацьований, і пацієнт отримує свої ліки. Якщо саме ці ліки, саме в цій аптеці, куди прийшов пацієнт, закінчилися? Тоді пацієнту варто звернутися до іншої аптеки. Покриття достатнє для того, щоб пацієнт безпроблемно в межах одного населеного пункту міг звернутися до іншої аптеки і отримати свої ліки. Скажіть, правда, що пацієнт може отримати лише найдешевші ліки, так, препарати українського виробництва? Ні, якщо ви звернетесь до реєстру лікарських засобів, і там є перелік, і видно, що там є лікарські засоби не тільки вітчизняних виробників, але і закордонних виробників. Це різні виробники, і Німеччина, і Польща, Франція, Індія, і цей перелік можна ще продовжити. Але, знову ж таки, частина цих ліків може бути відпущена повністю безоплатно, частина цих ліків йде з незначною доплатою. Все потрібно цікавитися безпосередньо по кожному препарату, яким чином він може бути відпущений. От приблизно скільки відсотків у середньому треба доплатити, якщо ми говоримо про доплату? Там від 10% до 30%, от є цифри або розуміння? Є точну цифру, я вам можу сказати, по інсулінам, так, тобто, якщо це не флакони або там картриджі, або шприц-ручки, то там йде доплата до 15%. По доступним лікам цей відсоток дещо коливається, тому я точно зараз не називу, але не більше, ніж ці 20-30%. Ага, тобто не більше, ніж 20-30. Угу. Так, колеги, є питання? Будь ласка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, наскільки ця програма зараз користується попитом у нас у Дніпрі та Дніпровській області? Ця програма працює, вона постійно використовується, і наразі не тільки в нашій області, і у інших областях України вже запрацювала програма по препаратам нецукрового діабету, по розладам психіки, поведінки та епілепсії, і навіть у нас неврологи, психіатри, там ендокринологи, сімейні лікарі створюють електронні рецепти. Це дійсно працює, і пацієнти користуються такою можливістю. От, якщо, наприклад, людина не знає про таку програму, де вона може дізнатися про неї? У сімейного лікаря запитати, чи сімейний лікар може просто розказати про це?
каналів інформування дуже багато, але так, насамперед надасть повну інформацію сімейний лікар. Коли сімейний лікар робить призначення або вважає за потрібним направити до вузького спеціаліста пацієнта, він може роз'яснити, що є така програма, є доступні ліки, є певні ліки, які пацієнт може отримати або безоплатно, або з частковою доплатою, і зорієнтувати максимально пацієнта. Також можна самостійно, якщо поцікавитися, знову ж таки, і на гарячій лінії 1677, це гаряча лінія Національної служби здоров'я України, і є інформація на офіційному сайті Національної служби здоров'я України, також є брифінги, інформація на сторінках у Фейсбук, в Інстаграмі, знову ж таки. І сьогодні буде на сторінці відкритого. Звичайно. Так, тому про це говорять пацієнти, або проактивно цікавляться, або якщо це неможливо, чи у пацієнта просто немає бажання цікавитися, сімейний лікар або лікуючий лікар може зорієнтувати, що дійсно є така можливість. Угу. І останнє питання, чи є якісь обмеження в кількості препаратів? От, так от в аптеках або ж взагалом, так, фінансуванні, можливо, є якісь рідкісні препарати, яких, наприклад, от треба почекати там декілька тижнів, ну, або ж певний термін. Ну, власне, наявність тих чи інших препаратів, так, чи є вони в аптеці, потрібно з'ясовувати у відповідній аптеці. Якщо там їх немає, можна звернутися до іншої аптеки, як альтернативний варіант. Так, обмежень, як таких, у системі немає. Тобто, якщо ми візьмемо, до прикладу, ту ж програму реімбурсації інсулінів, так, якщо по програмі субвенції раніше була фіксована сума, яка виділяється на кожну область, так, і там фіксований ліміт інсулінів на кожного пацієнта, то зараз за новою програмою реімбурсації немає цих обмежень. Тобто, от за необхідністю ендокринологи або сімейні лікарі виписують електронні рецепти на основі складеного плану лікування, і пацієнти отримають по необхідності ту кількість інсулінів, яка їм необхідна. Але, знову ж таки, це не говорить про те, що можна там цим зловживати, тому що у нас є відділ моніторингу, який перевіряє постійно, як саме там йдуть кошти, як вони витрачаються, і тому, ну, і якщо дійсно буде там зловживання там з боку там лікарів, то будуть виникати питання. Тому ці всі моменти контролюються, але обмежень немає. Тобто, я правильно розумію, у Дніпрі та Дніпропетровській області 100% освоєно коштів, виділених, так, НСЗУ на цю програму «Доступні ліки». Так, ну, не дуже коректно говорити, тому що вони поступово освоюються. Тобто, є якийсь, ну, є певна там, є певна сума, так? От, до прикладу, на ті ж інсуліни було виділено 6,5 мільярдів гривень, так, до кінця року. Угу. От, і вона поступово використовується таким чином. Угу. Ось так, дякуємо, що сьогодні до нас завітали. У нас в гостях була Катерина Кущ, головна спеціалістка НСЗУ у Дніпрі та Дніпропетровській області. Говорили про нові препарати програми «Доступні ліки». З вами була Анна Горбунчук. Побачимося вже незабаром.